Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий», програма «Відкрито про спорт». Сьогодні у нас в гостях срібний призер третіх юнацьких олімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу України Денис Кисіль. Вітаю, Денисе. Здравствуйте. Перше запитання. Як сприйняли карантин, пов'язаний зі світовою пандемією, поширення коронавірусу? Як тренувалися у цей період? Я сприйняв карантин, як і весь світ, плохо, так як він повлияв на всі сфери областей. На экономику, на производство. И, конечно же, не обошел спорт. Тренировки остановились, прекратились тренировки. И все спортсмены потеряли форму, потому что дома невозможно заниматься так, как на тренировках полноценно. Особенно для пловцов. Пловец без воды не сможет держать форму. Ну, физическую форму так в зале поддерживали. Ну, не в зале, а дома. Бегали. Отжимались, приседали. Виходили з ситуації з цієї? Ну так, так, хоч як-то намагалися вийти з такої ситуації. Ви навіть декілька відео таких цікавих. Так, да. Я і сам знімав відео. І відео наблюдав теж з другими спортсменами. Цікавий факт. Ви у жовтні 2019 року були у китайському Ухані на Всесвітніх іграх серед військовослужбовців, де, до речі, посіли друге місце. От ви випередили росіянина і програли перше місце китайцю. Результат хороший. От як пройшли змагання, що можете сказати про місто Ухань? І, до речі, ніхто із спортсменів не хворів після цих змагань? Це були мої перші всемирні ігри серед військовослужбовців. Я зайняв друге місце, обогнав російського пловця, учасника Олімпійських ігор Данила Пахомова. И проиграл спортсмену с Бразилии, Дедеусу. Проиграл ему касание, он был на чемпионате мира, занял почетное место, он седьмое. Я был там пятый, в Корее это было. И я до старта за 4 дня, за неделю переболел гайморитом, и было тяжело прийти в форму за пару дней. Ну и пропустил неделю тренировок. Ну, а, до речі, от після змагань в Ухані ніхто зі збірною, з плавців збірної України або з інших команд? Ні, ніхто не болів, всі пройшли добре. Ми, виходить, уїхали, і це все почалося. Ми встигли це виступити на соревнованнях і уїхати. У середині січня ви також були у Китаї, у місті Шенчжені, де на змаганнях FINA Champions Swim Series 2020 здобули бронзу. От задоволені виступом? Да, доволен своїм виступленням. Теж у мене була травма. За 4 дні до соревновань я розрубав на ноги палець. І мені наложили 4 шва. Я в Шенчжені виступив, а потім вже зайняв третє місце, а потім поїхали ми в Пекін одразу ж після соревновань. І там я поранив, там у мене розлився шов. Два шва розлізлися і відкрилась рана. І було больно виступати, але терпів, як мог, плив, так і плив. До речі, щось у вас то хвороби, то травми. Та це прошлий год як-то неудачно пройшов. А зараз, от, до речі, вже почали плавці-збірники тренуватися. Ви зараз тренуєтеся? Ні, зараз я не тренуюсь, тому що у мене отит. Бажаємо вам якнайшвидше вилікуватися, щоб у вас ця чорна смуга травм вже була у минулому. Да, спасибо большое. Ви отримали олімпійську ліцензію, а зараз Олімпійські ігри переносимо на 2021 рік. Як сприйняли це? Восприйняли це нормально, як і багато люди. Просто перенесли на год більше, на год вперед, виходить. Тепер больше будет конкуренции на соревнованиях, потому что еще год есть, чтобы выполнить лицензии, которые спортсмены не успели в 2019-2020 начале 2020 года выполнить лицензии. У них еще есть до 2021 года этот шанс выполнить. Ну, для кого-то это хорошо, для кого-то такое себе. Больше конкуренции. А коли, до речі, відбудуться найближчі старти? Українські, міжнародні? Чемпіонат України обіцяють провести в ноябрі 2020 року. Будемо чекати цих соревновань. Вже хочеться навіть виступити, спробувати себе, як
потерял форму, как смог удержать ее. А международные старты, до речи, плануются в этом году? Международные, и вот это мне еще неизвестно. Но чемпионат мира перенесли, а чемпионат Европы я не знаю. Мабуть, якщо відбудеться, то вже восени, так? Да. Зараз давайте повернемося в дитинство. От як починався ваш шлях у спорті, якими видами спорту займалися? От відразу обрали плавання. Коли обрали плавання? Скільки вам років було? Мені було 5 років. У мене мама тренер по волейболу в дитячому номер 6 в місті Кривий Рог. Мої батьки віддали в дитячому номер 6 в відділення плавання брата, старше на 4 роки, Кеселя Максима, теж виступав, був чемпіоном України. Його віддали, потім спробували мене за ним віддати. Ну, я ходив, мені подобалось, ми чекали друг друга з тренувань, мене брат приводив, я займався, потім я його чекав, і потім ми разом виходили вже з басейну. А потім мене перевели в старшу групу, тому що у мене почало добре виходитися. Я вже плавав зі старшими, старався за ними тримати, не відставати. Ну, я був наймолодший в групі на роки 3-4 від всіх інших. І в цій же групі був і брат? Так, да. Він старше мене на 4 роки. І я так старався, і вийшло, що мені вже, коли я переходив в 9 клас, предложили перейти в Дніпропетровське вище училище фізичної культури. Мене дали к тренеру Євстафьевій Світлані Валентинівні. У неї я потренувався рік, потім мене перевели к тренеру, старшому тренеру Карташову Костянтину Ніколаєвичу. Я зараз до сих пор у нього тренуюсь. А до речі, от ваші перші тренери, перші наставники у Кривому Розі? Корнішин Олександр Павлович. А потім вже другий тренер Світлана Валентинівна Євстафєва в Дніпропетровському вищому училищі фізичної культури. І от третій тренер Костянтин Ніколаєвич Карташов. А коли прийшло розуміння того, що плавання – це ваша справа, цим треба займатися серйозно, коли, мабуть, вас перевели у старшу групу, і ви за результатами наздогнали своїх старших товаришів? Так, я зрозумів, що вже професіональний спорт почався у мене, коли я в 15 років став чемпіоном України серед абсолютного віку. І тоді мені вже так більше ще почало подобатися. Получается, выходишь какой-то азарт, идешь все дальше и дальше. Потом уже пошел в 2017 году, стал призером юношеской Европы. И мне понравилось это, и я еще дальше, дальше, дальше иду, стараюсь идти дальше. Зараз ви сказали, тренуєтеся і навчаєтеся в ДВФК, Дніпропетровському вищому училищі фізичної культури. От подобається вам цей заклад? Так, да, мені все подобається, є умови для спорта, есть питание, есть общежитие, ну, типа, все устраивает, и ничего такого, типа, ни на что не жалуюсь. Ваши улюбленные стили и дистанции у плавания? 200 метров бутерфляем плаваю еще с 9 лет. Я в 9 лет первый раз проплыл эту дистанцию, и я еще тогда просчитался на 50 метров, плыл в 25-метровом бассейне. Проплыл 150 метров, это первый раз я плыл, и не доплыл 50 метров. Я остановился, мне говорят, тебе еще 50 метров, два бассейна. И я потом доплыл и стал еще второе место занял на чемпионате города. И вот по сегодняшний день я плаваю 200 метров баттерфляй, это моя коронная дистанция. Ну и пытаюсь еще плавать 400 комплекс. Но на чемпионате Украины мой уровень еще более-менее нормальный. Я могу стать чемпионом Украины. И я становился не один раз и не два раза чемпионом Украины. А на уже международных соревнованиях 400 комплекс у меня не получается. Слабо плыву. Ви сказали, от перший такий успіх був, це абсолютне чемпіонство вже серед дорослих, так? Да. Чемпіонат України в 15 років. А от що для вас успіх на третіх юнацьких Олімпійських ігор в Буенос-Айресі, це було 13 жовтня 2018 року. Ваш результат – 1 хвилина 55,89 секунди, так? Так, так, так. А от що для вас оцей такий великий успіх означає? Приїхав на соревнування, був підготовлений к соревнованням дуже добре, потім проплив, довольний результатом, то, що я улучшив,
Ну и, конечно же, доволен, что я занял второе место. Обогнал своего соперника Федерико Бордиса, итальянца. Мы всегда с ним соревнуемся, всегда вот это, то он меня обгоняет, то я его. И в этот раз, это я его первый раз обогнал, и я был доволен этим, что я занял второе место и улучшил результат. Но там чуть-чуть не хватило до рекорда Украины, сотых не хватило. А юношеский рекорд я побил, юниорский точнее. От, до речі, до цього ви по юніорам вже теж досягали таких великих успіхів, так? Да, на чемпіонаті Європи в 2017 году в Ізраїлі, в місті Нетанья, я зайняв третє місце. На першому місці був Крістоф Мілок, на другому місці Федерико Бордіса, той, що на Олімпіаді зайняв третє місце. І я був третій. Проіграв їм там долі секунди в другому місці. Потім в 2018 году перед юношескими олімпійськими іграми я поїхав на чемпіонат Європи в Фінляндію. І там я теж зайняв друге місце. Там взагалі обідне було пораження в другому місці. Так що ми кинули руки на фініші. Я кинув руки більше його, і як-то так, може, я слабей коснувся. І так сработало, що я йому проіграв 6 сотих в другому місці. Ну, це було обідно, але все одно доволен своїм результатом. Тоже там улучшил результат. И в 2018 году тоже были соревнования, чемпионат мира среди юниоров в Америке. Там я занял четвертое место. Тоже был доволен своим результатом, потому что результат улучшается каждое соревнование, и это очень хорошо. Даже если на какую-то долю всего сотую. От вам трошки не вистачило, ви сказали, до рекорду України на третіх юнацьких Олімпійських іграх. Сотих секунд трошки не вистачило. А на чемпіонаті світу 2019 року в Кореї ви таки побили рекорд України на дистанції 200 метрів батерфляєм, який тримався 17 років. Денис Силантьєв ще у 2002-му на чемпіонаті Європи проплив за 1,55 секунди, 42 сотих секунди. Ваш результат – 1 хвилина 54 і 79 сотих секунди. Денис, задоволені цим досягненням? Звісно, доволені цим результатом, тому що раніше до Силантьєва стояв рекорд Фісенка з міста Кривий Рог. І, виходить, я побив рекорд Силантьєва і повернув в міст Кривий Рог, в Дніпропетровську область, свій рекорд. І я цим доволен. Я йшов до нього, звісно, довго, але вийшло це зробити, і не на маленький отрив побив рекорд. Проте у рекордному для України запливі ви були тільки п'ятим на фініші. От є до чого прагнути? Есть, конечно, всегда есть. Главное – тренироваться и еще раз тренироваться. Но там я проиграл не очень так приличное время второму и третьему и четвертому месту. Мы там как-то так вровень почти приплыли. Ну а первое место, конечно, ушло от нас далеко. А до речі, от цікавий факт, угорець Крістоф Мілок, котрий став чемпіоном у тому чемпіонаті, запливі, побив рекорд легендарного американського плавця, 20-разового олімпійського чемпіона Майкла Фелпса. Так, от саме у тому запливі. Да. Його результат 1 хвилина 50,73 секунди. Ну а від 2-го, 3-го та 4-го місця дійсно там у вас відставання незначне. От, до речі, на змагання 2020 року у Женчені ви були третім, а перше місце у ще одного угорця Томаша Кендереші, другим був японець. От цікаво, що такі результати у японців, угорців. Це головні ваші суперники, можна так сказати? Ну, Томаш Кендереші, який зайняв перше місце, він є олімпійським призером в 2016 году в Рио-де-Жанейро. И он на чемпионате мира в Корее занял 8-е место. Это финальное заплыве, самое последнее место. Ну, тут он, наверное, собрался, так и проплыл удачно. Як налаштовуєте себе на змагання? Хвилюєтеся чи ні? От є мандраж, який у багатьох спортсменів. Мандража у меня нету, я к этому уже привык.
к соревнованиям, выступал на высоких уровнях, и у меня вообще нет уже мандража, прихожу как на тренировку. Это для меня уже привычка. На вашу думку, от що є найважливішим у плаванні? Фізична сила, налаштування, техніка, тактика, психологія або комплексна підготовка? Наскільки важливий тренувальний процес? Это, конечно, вот это, что вы перечислили, это все важно. Ну и главное упорство еще. Быть упортым и идти к своей цели. И каждый раз становится все выше и выше. На каждую ступеньку подниматься. Роль тренера, якими словами би охарактеризували свого от нинішнього наставника? Казій Калаевич мотивує, тренує, уділяє внимание. Помогает постоянно. Ну, я доволен своим тренером. А от ставлення батьків до спорту, вони вас, до речі, привели в спорт, от зараз підтримують? Конечно, підтримують, потому что как я ж їхній син, должны ж меня поддерживать и верить в лучшее. И всегда, когда я выступаю на соревнованиях, моя сім'я збирається і смотрить на телевізорі, включають пряму трансляцію, наблюдають, болеють за мене. Ну і так же само мої товариші, родственники, всі підтримують мене. Ваше ставлення до навчання, от ваші оцінки у школі вистачало часу, до речі, робити уроки? І яку освіту от маєте, плануєте здобути, отримати? От, учился в школе, как получалось. Я старался, старался. И получалось, конечно, не супер так хорошо. Но получалось нормально. Я уделял время тренировкам в основном, и мало времени было на учебу. И получалось так, что... Ну, я старался. И сейчас я закончил уже 11 классов и поступил в Днепропетровское высшее училище физической культуры. І після нього я вже пойду в НФІС. А до речі, ким бачите себе в майбутньому? Ще не знаю. Там буде видно, як пойде. Які інші види спорту подобаються? Мені подобаються всі види спорту. Вот я на цих канікулах займався волейболом, займався великим тенісом. Нравится мені UFC, MMA, бокс. Бойові іскусства нравятся. Всегда смотрю это. Всі види спорту по-своєму хороші. Ваші поради, Денисе, от тим, хто починає свій шлях у спорті? Бути упортим, тренуватися і ще раз тренуватися. Йти к своїй цілі, ставити цілі. Ну і надіятися на краще. Чого побажали б собі? Яка у вас мета? Здоров'я пожелати. Выполнить все цели, которые сделал, загадал себе на следующий год. Ну, самая главная цель – выступить на Олимпийских играх, так? И намагаться здобути, как минимум, призовое место? Да, привезти золотую медаль в нашу Днепропетровскую область. Денисе, дякую, что завітали на программу, дякую вам за щирі відповіді. Я бажаю, щоб усі ваші цілі збулися у спорті, у житті. Спасибо большое. І наприкінці програми наше традиційне побажання – займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення.